Олена товар збувала як могла. А щойно з прилавку пішла остання пляшка олії, жінка вирішила. Я відмовилася, я ж не торгую. Я від олії вже відмовилася, а майонез от прекращаю все. Більше торгувати не буду. Це через ціни? Да. Покупці приходять, дивляться на цінник, жаліються і йдуть. Соняшникова олія за рік подорожчала ледь не вдвічі. З початку цього року плюс 20 гривень і ще додає в ціні. Продавці, покупці на цьому базарі всі в один голос кажуть, що торгівля ледь йде. Люди менше купують їжі, бо не можуть собі дозволити її брати так дорого. Дуже дорога олія і сахар по 25. Дорого все. Тяжело, на одній пенсії тяжело. М'ясо не покупаю, не їм. М'ясо і птиця вже не для всіх, бо у ціні додають з місяця в місяць. А мали б подешевшати хоч трохи, бо ж аграрії тепер менше платять податків, зокрема на корми. Було 20% НДС, тепер зробили 14%. Ми не побачили падіння ціни, совершенно. Ні на зерно, ні на м'ясо, тому що зерно – це все-таки корма. Тобто, по ідеї, люди ці гроші просто залишили собі в прибиль. Держава ніяк не пробує стримати апетити великих агрохолдингів до наживи. Якщо антимонопольний комітет на них ніяк не впливає, то вони, в принципі, встановлюють ціну на продажу, яку захочуть. Це виробники, да, вони тут, в принципі, у них конкуренції-то нет ніякої. Ну, вряд ли хтось буде імпортувати сюди теж рослинне масло. Державна служба статистики щомісяця пише, як змінились ціни на їжу по всій країні. А ще порахувала, минулого року українська сім'я в середньому витрачала 40% заробленого на харчі. Хто бідніший, той по 70% своїх грошей віддавав, аби не вмерти з голоду. Що Україна житниця, знає чи не весь світ. Але до кусня хліба у нас скоро не докупишся. Хліб, який найкраще беруть, який всі люблять. Оце коштує 18 гривень. Нарізні хліби від 24 до 25 гривень. А був? А був. Ну, був 20. Експерти кажуть, якщо держава не втрутиться, то їжа дорожчатиме і далі. Питання тільки, як швидко і як сильно.